Для привітання та нагородження на сцену запрошується голова Великодальницької об'єднаної територіальної громади Ткаченко Денис Григорович. Мої вітання, троєчани. Дякую за запрошення на це свято. Я у вас на святі не вперше. І дійсно побував багато на таких святкових заходах, а ваше – одне із найгірніших сіл, яке завжди відзначається теплом, привітністю. Нам завжди приємно бути у вас гостях. Тож дозвольте від цієї Великодальницької громади, від усіх жителів привітати вас зі славним святом, з Днем села. Це прекрасне свято. Історія вашого села сягає в сиву давнину. Ви вже маєте свої традиції. У вас народилось дуже багато обдарованих людей, які прославляють ваше село. Тож бажаю вам не зупинятися на досягнутому. У вас прекрасний керівник, прекрасний голова. Разом у вас все вийде, у вас все вийшло, коли ви об'єдналися в об'єднану громаду. І ми бачимо, що дійсно село розквітає. Тож, зі святом і всього самого найкращого. Ну і як Марина Анатоліївна сказала, дуже часто дарять коси, ще що потрібно. Я думаю, що ми, як сільські голови, більше турбуємося, як господарники переживаємо за село, тому що воно повинно бути чисте, благоустроєне. Тому, Володимир Федорович, у вас село чисте, узбіччя прекрасні, але, думаю, в комунальному господарстві все одно не завадить ще одна газонокосарка. Зі святом! На сцену для привітання запрошується голова Одеської асоціації міст України Демченко В'ячеслав Григорович. Дорогі друзі! Спасибо за то, что вы пригласили меня. Я получаю море удовольствия, бываю у вас в гостях. Я как-то вспоминаю, это было где-то года 3-4 тому назад, когда я впервые был у вас на празднике. Я сделал вывод, и мы провели такое большое мероприятие, которое называлось «Пресс-штурм». И мы пригласили сюда прессу Одессы и познакомили с историей вашего села. И я познакомился заодно. Вы знаете, вы очень счастливые люди, что живете в этом селе. Я тоже вам позавидовал. Я пришел, пригласили вы меня сегодня, и я хочу от имени Одесского регионального отделения Ассоциации городов поздравить вас с этим праздником. В эту ассоциацию городов входит порядка 900 с чем-то громад Украины. И наша задача – отстаивать вопросы местного самоуправления. Мы все делаем для того, чтобы было легче местному самоуправлению, чтобы поменьше было неприятностей, а побольше побед, и для того, чтобы вы стали настоящими хозяевами на своей земле. Я передаю привет вам от нашего головы Одесского регионального отделения, мэра города Одессы Геннадия Леонидовича Труханова. Он просил меня от его лично и от нашей ассоциации передать вам огромный большой привет. Спасибо за вкуснейшие овощи Яскинской Троицкой громаде, за ваши фрукты, за то, что мы ходим на привоз, а вы нас узнаете и добавляете к весу немножко черешни. Большое вам спасибо. Я с удовольствием у вас и буду приезжать в дальнейшем. Счастья, здоровья, удач, успехов, самого доброго и хорошего. Вітання та нагородження на сцену запрошується голова Біляївської об'єднаної територіальної громади Бухтіярів Михайло Петрович. Добрий вечір, Троїцьке. Шановний Володимир Федорович, шановні сусіди, троєчани, я з великим бажанням сьогодні, повірте, приїхав вас привітати з вашим родинним святом, з днем народження. Я вірю в це, тут вже було сказано зі сцени, ваше рідне найкраще село. Дозвольте мені від себе особисто, від депутатського корпусу Біляївської об'єднаної територіальної громади зачитати вам вітальну адресу. Шановні мешканці села Троїцьке, від імені Біляївської міської ради
і виконавчого комітету, депутатського корпусу та від усієї Біляївської міської територіальної громади щиро вітаємо вас з 236-ю річницею вашого села. День народження рідного села – свято усіх його жителів, хто тут народився і виріс, хто приїхав і залишився назавжди, хто щоденно працює на благо рідного села. Найбільше багатство Троїцького – це його жителі. Адже саме завдяки їх наполегливій праці село живе. Тож нехай процвітає і розвивається ваше село. Щастя і добробут оселям та кожній вулиці, у кожному домі, кожній родині. Нехай народжуються і зростають щасливі діти. Бажаю вам стабільності, достатку, щедрої долі, миру та успіхів у всіх справах і починаннях. Зі святом, з Днем села! І дозвольте мені теж виконати приємну для себе місію. Вручіть подарунок. Вручіть подарунок для Троїцького притулку «Надія». Прошу підійти завідуючу Ольгу Вікторовну. Це замовлення притулку «Електродуховка», яку ви отримаєте, ви знаєте де. Дякую вам. Зі святом. Всього найкращого.